привіт! З вами Діма та Філ, ми гурт Каднай. Ми з величезним задоволенням запрошуємо всіх на презентацію нашої нової платівки, яка називається «Відчуваю». 3 листопада. Клуб «Центру». Початок? Початок о 20-й. Чекаємо. Привіт! З вами Діма та Філ, ми гурт Каднай. Ми запрошуємо всіх на презентацію нашої нової платівки, яка називається «Відчуваю». 3 листопада. Буде цирк у клубі «Центру». Побачимось!